Україна стала полем випробування російської дезінформації. Про це заявила посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс в інтерв'ю «Європейській правді». Вона відзначила, що з 2014 року Росія використовує свою пропаганду як зброю проти України та західного світу. Тому до санкцій, запроваджених проти телеканалів News One, 112 та ЗІК, поставилася з розумінням, каже посол. Бо медіа, пов'язані з очільником проросійської партії ОПЗЖ Віктором Медведчуком, вже неодноразово отримували попередження за розповсюдження фейків та підігравання російській пропаганді. Є відмінність між свободою слова і такою інформацією. Я би навіть не називала це інформацією. Це радше продукт для створення картини, яка суперечить реальності. І коли я це бачу, то розумію рішення президента Зеленського. Тим більше я щойно повернулася зі сходу України і переконалася, наскільки серйозною проблемою є дезінформація. Я чула це від мешканців Донбасу, від військових.